11 миллионов гривен на реставрацию. В Закарпатской области начнут восстанавливать Невицкий замок. Это одна из самых популярных достопримечательностей среди туристов. Но при этом и самая аварийная. Откуда взяли деньги на ремонт и поможет ли это изменить ситуацию, разбиралась Марина Коваль. Невицкий замок считают одним из самых романтических мест в области. Он расположен на горе в 12 километрах от Ужгорода. С вершины открываются прекрасные виды на долину реки Уж. Замок має свою ауру. Він дихає тим середньовіщем. І чутливі люди це відчувають. Его построили в 13 веке, а после очередного разрушения в 1644 году уже не восстанавливали. Не пощадило строение и время. И теперь при входе висит огромный плакат. Замок в аварийном состоянии, находиться здесь опасно. Но эта информация не пугает туристов. Ні, нас взагалі такі речі не зупиняють. Сиплеться потроху все. Це чуть-чуть помітно. Ці от основні наверху ці опори. Ну, там от, боюсь, не знаю, оце от дах, оце от вишка, донжон, то мені здається, що він скоро ці всі дерев'яні кріплення, вони просто візьмуть і розваляться. Проблемних дуже багато ділянок. Там при вході в замок стінка завалюється, опорні стінки, конфорси, що туди йдуть на захід, теж вони в аварійному стані, обов'язково їх треба реставрувати для того, щоб укріпити замкову стіну. І ті ділянки, де камінь просто обвалюється. Ну, прикрий випадок, ну, біля 7-10 років тому от арка тут завалилася. От полного разрушения замок удалось спасти благодаря усилиям историка-энтузиаста Александра Дзембаса. За время независимости Украины бюджетных денег на сохранение замка не выделяли. Историк каждое лето организовывал волонтерские команды. Они расчистили стены, ров собрали обвалившиеся камни. Тут 20 років працювали волонтери, працювали діти, працювали школярі, студенти, волонтери із всього світу приїжджали сюди і допомагали нам. І 5 тисяч чоловік було. Багато було зроблено. В облгосадміністрації, говорять, довгі роки замок був без хазяїна. Потім суд віддав його Кам'янецькому сільсовету. І тільки в прошлом году його вдалося передати в ведення обладміністрації. Тоді одразу ж подали заявку на конкурс реставрації в Мінрегіонстрой. І побіділи. До кінця марта цього року повинні виділити більше 11 мільйонів гривень. Проєктом передбачено реконструкцію двох веж, консервацію руїн і реставраційні роботи зі стінами, дерев'яними укріпленнями, плюс встановлення системи освітлення, влаштування туристичної зони. Реставраційні роботи обіцяють почати вже літом. Денег хватить тільки на консервацію руїн. Но Олександр Дзембас мечтає, що коли-то знайдуться гроші і на повне встановлення. Марина Коваль, Юрій Ковальов, подробності, телеканал «Інтер», Закарпатська область.